В мене трохи притрушена сусідка. Хоч є причина, хоч ні. Але вона її знайде, щоб посваритися. Але одна ситуація поклала цій фігні кінець. Я взагалі-то людина неконфліктна, але скористалася можливістю припинити її злобу. На цей раз її не влаштувало, що я палю на своєму ж балконі. Про це вона декілька разів мені казала. Але де мені ще це робити? Тоді вона пішла на більші міри та викликала на мене поліцію. Ті зайшли та питають, де травка. Я кажу, типу, всю викурила. Вони питають тоді, де я її купила. Я ж відповіла, що у сусідки. Після того, як вони обшманали всю її квартиру та примусили заплатити штраф за фейковий виклик, більше вона мене не турбувала. У мого друга чудова дівчина. Як він вважав, завжди нахвалював її. Казав, яка вона класна, не задовбує ревнощами, не контролює. З його друзями пивка може випити, гуляти відпускає до ранку та таке інше. А яка нереальна красуня, то взагалі. Не стосунки, а райська насолода. Як йому здавалося. А я-то одразу зрозуміла, що тут щось нечисто. І от одного разу на спільній вечірці вона його в процесі розмови питає. «Слухай, Денисе, ти такий крутий хлопець. А чому в тебе досі дівчини немає?»